Нагадаємо, у ніч на 6 січня у Мукачеві жорстоко вбили Михайла Глебу, завдавши йому численних ножових поранень. Після тривалого судового процесу Мукачевський міськрайонний суд ухвалив засудити імовірного вбивцю до довічного ув'язнення. Однак Львівський апеляційний суд в червні цю ухвалу скасував, направивши справу на повторний розгляд. Тоді судові процеси розпочали спочатку. Наразі добігає до завершення судове розслідування. Прокурор просив перерви, щоб змінити обвинувачення. Було відкладено судовий розгляд та підготовку прокурора щодо зміни обвинувачення в суді. Прокурор, яка ваша позиція наразі, чи підготували дане змінене обвинувачення? Так, ваша честь, на даний час готовий нове змінене обвинувальний акт, Змінив обвинувачення, а саме він змінив мотивувальну, так би мовити, частину, а саме писав те, що було скасовано Львівським апеляційним судом, про те, що судом не в достатній мірі, чи як ми там написали, недостатньо було розкрито особливу жорстокість. Зараз після допиту свідків, дослідження матеріалів справи, допиту, як попередні рази було допиту судового медичного експерта, оглянули всі речові докази, тобто суд все вчинив, тобто зараз можливо було переходити до стадії судових дебатів, винесення вироку. Однак прокурор зараз змінив обвинувачення, саме обґрунтування самої, те, що інкримінується підсудньому. Захисник потерпілої сторони каже, якщо не буде інших клопотань, то переходитимуть до судових дебатів, якщо не виникне жодних змін. Прогнозувати тяжко, тому що кожна сторона має право подавати певні клопотання. Які клопотання після ознайомлення з даним обвинувальним актом, тобто зміненим обвинуваченням, я не знаю, тому що сам буду з ним ще знайомитися докладніше. І якщо не буде клопотань, тоді вже ми можемо переходити, вже завершати, по крайній мірі, розгляд справи в Мукачівському міськрайонному суді, а саме винесенням вироку по даній справі. Прогнозувати вирок поки зарано, надалі так само можуть бути оскарження, тож говорити про те, що найближчим часом цю справу завершать, поки не доводиться.